Вітаю, програма «Серед тижня», і сьогодні ми продовжимо говорити про те, як місто готується до зими. Поговоримо, зокрема, про те, як підготовку веде комунальне підприємство «Деснянське». Про все це нам розкаже начальник комунального підприємства «Деснянське» Віктор Пригара. Вітаю вас. Мої вітання. Пане Вікторе, отже, підготовка до зими. В місті склалась дуже несприятлива ситуація. Багато боргів у населення за комунальні послуги, і це, в принципі, заважає готуватись комунальним службам нормально до опалювального періоду. Яка ситуація у вас, хочу дізнатися, але почнемо, власне, з підготовки. Що ви вже встигли зробити, ваші підлеглі на цей час, які роботи виконані на території вашого підприємства? Ну, перш за все, я хочу сказати те, що як би ми не хотіли, зима прийти. І наші служби комунальні, вони це знають, і з року в рік ми готуємося, і сані треба готувати влітку, а велосипед зимою, як кажуть. То на сьогоднішній день ми дуже багато робіт виконали, і підготовку до зими, і виконання поточного ремонту я хотів би розділити на дві частини. Підготовка до зими – це перелік робіт, які підготовлюють житловий фонд до експлуатації в зимовий період. А поточний ремонт – це роботи, які йдуть на збереження житлового фонду і так далі. Тому, якщо брати ці дві статті видатків, то я хочу сказати, що на підготовку до зими у нас на цей рік було передбачено 3 мільйони 200 гривень, а на поточний ремонт по року майже 15 мільйонів гривень. Які підготовку до зими, я з впевненістю хочу сказати те, що КП «Деснянське» в повному обсязі 3 мільйони 200 ми повністю освоїли на сьогоднішній день. Розкажіть більш детально про роботи, які вже виконали. Це дахи, під'їзди, що робили вже? Ну, в принципі, більш детально, якщо в цифрах сказати, то так, ну, я можу сказати, який напрямок робіт. Це у нас покрівлі, під'їзди, вікна, двері, ремонт ліфтів, стики, прибудинкове обладнання, цоколі, ганки, інші роботи там. І мережі. Ну, якщо брати, наприклад, покрівлі, то це майже 2 мільйони гривень ми освоїли на покрівлі. Ремонти під'їздів – це також більше 2 мільйонів. Ліфти – 492 тисячі, вікна, двері, скління – там 200 тисяч, прибудинкове обладнання – 740 тисяч, ганки, відмостки – там також майже півмільйона, інші роботи. Також ми використовували гроші на ремонт мережі інженерного обладнання. Це проблемний напрямок освоєння. Ми на сьогоднішній день освоїли 1,5 мільйона. Хотілося б, щоб ці кошти осваювалися набагато більше, але це нам дає тяжко освоювати ці гроші, тому що фахівців, які особливо в електрообладнанні, вони розбираються, і виконувати ці роботи дуже тяжко. Тим більше електрообладнання, вони пов'язані роботи із міськими електромережами, де певні дозволи, певні відключення, наприклад, відключення житлового будинку, там розпломбіровка щотчика, потім опломбіровка, це кошти, це також певні роботи, які виконувати треба. Дали сьогодні чи не дали дозвіл, також ці роботи дуже тяжко виконувати, тому що працює не одна організація, а декілька організацій потрібно задіяти. Але ці роботи потрібно робити, і вони на сьогоднішній день дають безпеку експлуатації житлового фонду. Хочу з певністю сказати, багаторічна робота самого підприємства, фахівці, які працюють на підприємстві, вони знають, як правильно управляти житловим фондом. І кошти, які збирають мешканці житлового будинку на житловому будинку, ми вивчаємо, спілкуємося з мешканцями, збори проводимо по прибудинкових, на прибудинкових територіях, визначаємо пріоритети використання цих коштів і вкладаємо ці кошти в житловий фонд. От давайте більш детально, як використовуєте гроші на конкретні будинки. Тобто, якщо в будинку є великий борг, які роботи виконуєте, які відкладаєте на потім? Хочу зазначити так, що, ну, перш за все, я хочу, щоб усі мешканці, і хочу звернутися до всіх мешканців з тим, от на останній нараді міський голова озвучив заборгованість
діяльність проти. І дуже мені сподобалося вислів те, що не тільки ми повинні сплачувати і працювати там через виконавчі служби і так далі, а навіть сусіди повинні знати, що якщо я не сплатив комунальні послуги, то я ставлю заручником своїх сусідів. І я хотів би, щоб люди це розуміли. Це дійсно це такий дієвий спосіб роботи із мешканцем для того, щоб вони гасили заборгованість у цьому напрямку. От, наприклад, ми використовуємо на квитанціях публічно печатаємо на сьогоднішній день вже 3 місяці поспіль печатаємо боржників, квартири боржників, які є у житловому будинку. Я би хотів, щоб люди соромились цього і сплачували комунальні послуги. Тому що хочу зазначити всіх мешканців, всі кошти, які йдуть на житловий будинок, вони йдуть тільки на один житловий будинок і на цей будинок, який мешканці проживають. З іншого будинку кошти на ми не маємо права взяти. І ще хочу сказати, що бюджетних коштів у системи ЖЕКів немає. Всі кошти власні, які ми збираємо з мешканців. І те, що нам мешканці заплатили, ми можемо їх вложити в житловий фонд не копійки більше. Іншого шляху немає. Тим більше, що на сьогоднішній день у нас є проблема. Якщо не вложили проблема там повернення, це законодавець ще не визначився. Тобто наше міністерство і кабінет міністрів ще не визначили, як повертати кошти, як їх забирати у мешканців і так далі. Віктор Васильович, чи є у вас такі проблемні будинки, в яких через борги не виконуєте роботи? Або частково не виконуєте? Дійсно, такі будинки є. Але я хочу сказати, щоб усі мешканці знали, на кожному житловому будинку співвласники даного житлового будинку збирають гроші тільки для свого будинку. І якщо коштів не вистачає на будинок, то ми просто не виконуємо певний обсяг робіт, а вони залишаються невиконаними в тому кошторисі, який є на цей будинок. І перекидати кошти з іншого будинку на цей будинок ми не маємо права. Тому але хочу зауважити всім, незалежно від того, є кошти на будинку чи немає, але наша аварійна служба в аварійних ситуаціях виконує всі роботи незалежно до того, щоб локалізувати аварійну ситуацію і не довести до трагічних випадків. Так, наприклад, якщо навіть той паводок, який був у місті Чернігові, ми залучали свою організацію, до речі, без залучення бюджетних коштів, а за свої власні кошти допомагали мешканцям одноповерхового будинку, який на Київській розвалився, на Красному мосту ми допомагали, будинок не допомагали, а все і повністю робили там, де Приватбанк знаходиться в тому будинку. Далі по проспекту Перемоги 191 ми землі дуже багато засипали, там були проблемні питання. І ми роботи, не дивлячись на те, є коштів у нас чи немає, але локалізація аварійної ситуації ми виконуємо. А от чим ближче до зими мешканці з якими проханнями найчастіше звертаються? Посклити під'їзд, там, замінити двері? Ви розумієте, найчастіше звертаються по сезону. Якщо це літні роботи, то вони літні просять. Ну, до зими, так. До зими зимні роботи. Ну, це, а взагалі, я вважаю, що самі основні роботи до зими – це повинна бути покрівля, стики, мережі, особливо електричні мережі. Якщо взяти на сьогоднішній день, у нас, як кажуть, лакмусовий папір – це наша аварійна служба. Тобто ми, дивлячись, аналізуючи заявки, які на протязі багатьох років іде, ми період бачимо і розуміємо, які куди в першу чергу треба вкладувати кошти. От на сьогоднішній день кошти треба вкладати в електромережі. І я хотів би звернутися до всіх мешканців, що сьогодні опалення немає, ви залучаєте електрообогрів своїх квартир, своїх осель, то обережно звертайте увагу, хоча б елементарно прорахуйте потужність ваших нагрівачів і ваших використання електроенергії для того, щоб не було пожежі і дійсно, щоб електромережі працювали в задовільному стані. Тому що перегруз нам дає дуже-дуже багато заявок. Якщо брати по року, то в нас ми, аварійна служба наша виконує більше 5000 заявок. Якщо на кожен день розкинуть, прикиньте, скільки це на один день. Це дуже тяжко і я думаю, щоб люди розуміли. Це і каналізація, це закрутка. Каналізація, це теж проблем набагато. І
роботи, які ми виконуємо, дійсно, те, що ми робимо в підвалі, те, що ми робимо під землею, мешканці не бачать. Але ця робота повинна робитися, і я вважаю, що вона повинна робитися в першу чергу. Ну, а те, що ми естетику робимо, красоту, парканчики, входи, ну, під'їзди, хочу, да, перейти, і так якраз далі. Влітку велику увагу приділяли прибудинковим територіям, фарбували, ремонтували їх постійно. Яка ситуація зараз? Як ви їх готуєте до зими? От всі ці нові парканчики, які поставили, нові майданчики. Діло в тому, що ми ці проблеми парканчиками займаємося 3 роки. От навіть у цьому році ми, я думаю, десь порядка 4-4,5 тисяч погонних метрів, кілометрів, 4-4,5 кілометри парканчиків були встановлені. Фарбуємо їх, ставимо і так далі. У цьому році ці парканчики, які ми ставили 3 роки назад, ми вже пофарбували. Якщо їх будемо фарбувати, я думаю, термін їх експлуатації буде, ну, 7-10 років можна буде. Якщо ми будемо хоча б раз у 3 роки фарбувати, то я думаю, вони будуть стояти і будуть використовуватися. Естетичний вид, да, естетичний вид дуже гарний. Мешканці письмових заяв, я за учні навіть не розмовляю, письмових заяв дуже багато, дуже багато. Ми саме виготовляємо. У нас є своя пилорама, ми змогли її організувати. Можемо пиляти. Сам станок купили ще 2,5 роки назад і запустили. І ми можемо робити цю роботу. Вона дає гарний вигляд. І я думаю, що місто, що міняється у нас у парках і скверах, ми повинні міняти у дворах. Проблема благоустрою – це внутрікварталь проїзди, але це бюджетне фінансування, ми бюджетних коштів не маємо, я хочу сказати, повторюся, можливо, ще раз, ми усі роботи, які робимо, робимо тільки за власні кошти, які збираємо з мешканців. Мешканці якось долучаються, допомагають там фарбувати, наприклад, можливо? Є, дуже рідко, але такі ініціативні групи є. Я вам хочу сказати, навіть мешканці, ті, що слухають мене, ваша люба ініціатива, яка буде від вас і з вашою суттєвою якоюсь допомогою, я не маю на увазі фінансову, навіть ту, вона буде прийнята до уваги, я думаю, реалізована в життя. От я все згадую, навіть я в минулому ефірі згадую, я ще згадаю. Дуже хороші 2 чоловіки, які на гуманітарній 30, які до мене зверталися, ми там велику роботу зробили з їхньої ініціативи, але це їхня ініціатива. Вони знають, скільки коштів на будинку, вони знають, хто не сплачує, вони знають, як на це вплив зробити. І мені дуже приємно було з ними спілкуватися, дуже приємно було зробити те, що ми зробили. Я думаю, що ми далі будемо, трошки позбираємо коштів, і я буду далі з ними спілкуватися, будемо ми цю роботу робити. Тепер до більш такої неприємної теми, це тема боргів населення. Які у вас сьогодні борги на підприємстві, саме за комунальні послуги, які населення не сплачує? Що це за боржники, в яких будинках, які суми більш детально? Ну, я вам хочу сказати, наприклад, от я приведу декілька прикладів от, на декілька домах. Савчука 3. 7 під'їздів, житловий будинок. Заборгованість по будинку 131,2 тисячі гривень. Що це мається на увазі? 131,2 тисячі. Але на 3 квартирах, тільки на 3 квартирах, 4-та, 99-та, 185-та, заборгованість 31 тисяча. Тобто, якщо це 7 під'їздів, 251 квартира. Якщо ці 3 квартири відкинути, решту розкинути, то це невелика заборгованість. Але 3 квартири тормозять, як кажуть. Я хочу, щоб цим людям було стидно перед своїми сусідами про те, що треба квартиру сплачувати. Для того, щоб запустилося опалення, я думаю, всі знають, міський голова сьогодні дуже стурбований був тим, що запуск тепла ми не можемо зробити за того своєчасно, яка не може зробити за того, що борг населення перед генеруючими компаніями, генеруючи дійсно перед газовиками. Тому не те, що газ не надається, може бути збію запуску тепла. Тому я, от моя особиста думка, це в чому міського голови тут, як кажуть, і вина на те саме. А не дай Бог запуск не пройде, акції будуть під міською радою проходити чи як. Ну це ж неправильно. Я думаю, що мешканці повинні знати. Перш за все, кожна людина повинна сплачувати житлово-комунальні послуги. Вона повинна перш за все поважати себе,
поважати себе, щоб не ставити себе на сміховисько якесь, поважати сусідів своїх і поважати владу, яка несе відповідальність, в будь-якому разі несе відповідальність за стабільність міста і його роботу, знаєте, і безаварійну роботу. Але вплив – це тільки гроші, нічого іншого, спонсора з держави ніякого не буде. Плати гроші, отримуй послугу. І ще можу, ще можу сказати такі питання, що от Савчука 11, наприклад, 115 тисяч, квартири такі, як 116, 41, 130, 44, 45 тисяч боргу. В трьох квартирах теж. П'ятницька 94, 5 під'їздів, то там більше під'їздів, то 5 під'їздів, і 112 тисяч. Скільки? П'ята, 95, 175, 40 тисяч гривень. Хто ці люди? Ви знаєте? Це багаті люди чи бідні? Ви знаєте, я хочу сказати, в своїй більшості це люди середнього достатку, але люди, які в своїй більшості не то, що не можуть платити, а в своїй більшості не хочуть платити. У нас, ми візьмемо приклад, наприклад, коли субсидії монетизували, то збір квартплати у нас вийшов 72-74%. Це березень, квітень. По всім комунальним підприємствам. Так, по всім комунальним підприємствам. А потім навирстувати це все питання було дуже тяжко. Я ще, знаєте, що хочу, яку тему підняти? У нас ще є нежитлові приміщення. Тобто це суб'єкти господарювання, це магазини, які встроєні в житлові будинки. І дуже прикро, які успішні магазини, я навіть можу привести приклад, які навіть не заключають договора із нами. І ми не можемо вплинути на це. Навіть судові справи у нас були. Суб'єкти господарювання, на їх розповсюджується господарчий кодекс. В господарчому кодексі це наявність договору повинна бути. А цивільний кодекс – це для мешканців. Тут проще нам працювати, кожен мешканець повинен сплачувати житлово-комунальні послуги, незалежно там договір є, немає договору і так далі. А от на суб'єкти господарювання, то договір заключити, в нас це дуже велика проблема. От, наприклад, така фірма велика, як «Квартали Союзи», магазин, Шевченка 51, Шевченка 41 Союз, Шевченка 51 квартал, вони успішні підприємства, а договор не заключають і впливу нашого нема. Ми повинні з власником, значить, люди, які там господарюють, не хочуть нам, ні власники вони не давати нікого, ні інформації, а договори не заключені. Я вважаю, що це стидно, і вплив повинен який-то бути. От який вплив, давайте поговоримо. Які ви вже назвали методи, ви на квитанціях друкуєте квартири боржників. Так, так. Які ще методи впливу? Зустрічаєтесь з ними? Зустрічі. От розумієте, в залежності від методи впливу можна розділити на деякий період. Якщо заборгованість від 3 до 5 місяців, я вважаю, що це достатньо просто розмови. Ми розмовляємо і так далі. Тобто людина, от якщо брати, я думаю, я впевнений, що у нас на сьогоднішній день збір квартплати у в жовтні місяці буде менше. Я думаю, хорошо, якщо це буде 80%. Чому? 85%. Це завжди, якщо брати кожен рік, перед першим вереснем і перед опалювальним сезоном. Зменшення плати, новий рік, отой період, так і те саме. Перед першим вереснем дуже слабі платежі. Це по роках, уже по багатьох роках ми бачимо те саме. Тобто, є такі питання. Тут зрозуміти можна, що людина хоче потратити більше коштів, відправити дитину в школу, в садик, там, особливо, якщо вперше те саме, вона заощадила гроші з квартплати, заплатила, але вона нагонить цю квартплату у березні, у жовтні, в листопаді місяці. От навіть і люди, які порядні, от у нас збір квартплати був станом на 1.03 – 70%, на 0.04 – 75%, а вже станом на 1.06 – 107,8%. Тобто люди, які не заплатили там, вони догнали. Догнали і вони сплачують. І я думаю, порядна людина у нас платить. Тому перша категорія – це осіб, які з першого, з одного до, там, до п'яти місяців, це можна буде спілкуватися. Вже більше п'яти місяців, це вже претензії ми пишемо. Більше там порядка до року заборгованість, це судові справи, тому що судова справа, вона певні кошти коштує, і тому якщо от виконавча служба, у нас 10-15% відшкодовує витрат тих, що
судові справи пройшли. Грошей ми на судові справи проти ми платимо набагато більше, чи нам більш шкодує виконавча служба. Тому проста економіка, мені як керівнику підприємства, ці кошти також рахувати потрібно. Де нам вигідніше, що нам робити і так далі. Ну і категорія, так як я називав, категорія як Союз квартал, що вони вважають, що вони те саме. Але я хотів би, щоб мешканці знали, і ці союзи квартали знали, не заключений з вами договір, ложаться ці витрати, всі ложаться на мешканців. Мешканці теж хотів би, щоб знали, що от ті гроші, які не платять ці суб'єкти господарювання, платите ви, мешканці. І ці суб'єкти господарювання існують за ваші плату комунальні послуги. На вашу думку, які такі методи, можливо, більш радикальні варто запровадити, щоб все ж таки змусити платити? Говорили там і про колекторів, і таке... більш примусово. Розумієте, от моя думка особлива, що таке колекторська компанія? Жодна компанія, яка комерційна, вона не буде працювати в збиток. Тому, то їм теж треба платити. Так, да, їм теж треба платити, але, вибачте, колекторська компанія, наприклад, забирає, ну хай там 50% забрати, там, чи 30% забрала комунальних послуг, і те саме. Але ж це все одно ми на цю суму коштів не додамо комунальних послуг. Тому я вважаю, що касається радикальних методів, мені кажеться, тут треба міняти законодавство. Законодавство, от я би хотів, от я, от, що касається суб'єктів господарювання ФОПів, магазинів, от, наприклад, що зробив? Дозвіл, реклама, дозвіл, наприклад, на виділення земельної ділянки, на ввод в експлуатацію і так далі. Будь ласка, заставляйте ці ФОПів принести довідку, що він не має заборгованості по комунальним платежам і так далі. Тому що у нас проходять, цього ніхто не бере, ніхто не знає. А в нас, от, наприклад, на сьогоднішній день, ми не заключених договорів, щомісяця 32 тисячі гривень втрачаю, а це я кладу на витрати мешканців. І я нічого іншого не можу зробити, тому що заключити договір примусово. Працює господарчий кодекс, і це дуже проблематично. Треба власники і так далі, і так далі. Тому законодавчо поставити. От в інших країнах, як і дальнього, ближнього зарубіжжя, там свої методи є. Ну, там же люди платять. Навіть штраф, як і на парковці, воно плаче, там термін, який то проходить, він не може не сплатити. Тому на законодавчому рівні треба зробити, що це повинно бути так. Ну і дійсно, одне з слушних питань, квартплата повинна дійсно бути прозора, визначена правильно в ціновій політиці, щоб люди не мали сумніву, щоб бути. І виконання цих робіт, так як у нас зараз, ми третій рік поспіх, ми звітуємо, наші фінансові всі витрати і так далі, для кожного мешканця відкриті, на сайтах міської ради ми публікуємо і так далі. Тому можете звертатися, ми покажемо кожну копійку, яка потрачена на житловий будинок. Тому питання таке, законодавчий рівень, законодавчий, і прозорість тарифів, і як витрат, так і заощаджень. Я вам дякую за розмову. Наша програма завершується. Телеглядачам нагадую, що сьогодні ми знову говорили про те, які борги має населення за комунальні послуги, а також як місто готується до зимового періоду. До наступної зустрічі. До побачення.